18 квітня усіх охочих запрошують на майстер-клас «Сторітелінг. Словесна творчість». Ви матимете можливість навчитися писати казку чи історію. Навчитеся створювати головних героїв, події, сюжетні лінії за допомогою метафоричних карт, а ще багато іншого. Початок майстер-класу о 14:00. Хочете навчитися виготовляти підвіску з іменем в орнаменті вишивки за абеткою у хрестиках Володимира Піднірняка? Тоді вам сюди! 18 квітня майстер-клас «Мікровишивка. Імена». Початок о 16:00. 18 квітня усіх охочих запрошують на майстер-клас із писанкарства з Наталією Фугель. Майстер-клас проведуть для дітей від 5 до 8 років. Початок майстер-класу о 18:00. Не прогавте! Напередодні Великодніх свят у Тернополі традиційно проводиться передсвятковий сільськогосподарський ярмарок. У суботу, 20 квітня, жителі трьох мікрорайонів міста матимуть можливість придбати товари підприємств харчової та переробної промисловості за помірними цінами. 18 квітня не прогавте 8-й фестиваль електронної музики та медіа-арту «Гамселедь-2019». Початок фестивалю о 19:00. 20 квітня у Тернополі стартує школа волонтерства. Початок занять о 10:00. Аго, тернополяни! А ви готові до потужної хвилі мистецтва? Вже в 8:00 у Тернополі відбудеться мистецький фестиваль «Ї». Протягом 3 днів ви матимете можливість поринути у багатогранність сучасного українського мистецтва, а також ознайомитися з культурами інших країн. На вас чекають драйвові музичні перформанси, незвичні літературні тандеми, цікаві поетичні читання, захоплюючі презентації книг, а ще лекторії, оригінальні виставки, мистецькі дискусії та безліч незабутніх емоцій. Не прогав! Фестиваль «Ї» стартує у Тернополі вже 3 травня.